Доброго дня, мене звати Світлана. Колись давно я народилась на Україні, а вже майже 10 років проживаю, працюю в канадському Ванкувері на березі Тихого океану. Займаюся освітою і допомагаю молодим людям знайти правильний шлях у професійне життя. За останні кілька років Канада стала все дуже популярною країною для вибору освіти, для отримання закордонної освіти, західної освіти. За останні роки ми спостерігаємо, що вік людей, які приїжджають сюди на навчання, чи це на літні курси для того, щоб підівчити мову, чи просто на професійну академічну програму, стає все меншим і меншим. І батьки, звичайно, журяться. А куди ж поїде моя дитина? Де вона буде жити? Хто її там зустріне? А чи правильно підібраний навчальний заклад? Чи можна буде знайти роботу після закінчення? Власне, на ці всі запитання ми даємо відповіді і займаємося кожним абітурієнтом від самого першого моменту, коли просто визріла у вас ідея поїхати або відправити свою дитину на навчання до Канади. І ми будемо дуже раді, коли ви до нас звернетеся нашою порадою і наберете просто номер в скайпі чи напишете нам на електронну адресу. Ми завжди відкриті до співпраці. Удачі вам і вашим дітям з далекого канадського Ванкуверу.